Можна йти до успіху усе життя, горбатитись, складати копійку до копійки і так і померти злидним. А інший розвиток подій – це у потрібний момент опинитися у потрібному місці і стати не лише казково багатим, але й всесвітньо відомим. Сьогодні у нас топовий випуск і просто таки незвичайна історія про емігранта з українського Ковеля Абрахама Запрудера, який у далекому 1963 році випадково на свою домашню камеру відзняв вбивство американського президента Джона Кеннеді. Лише за кілька секунд відео, продавши права на нього, його родина заробила $17 мільйонів. Абрахам увіковічнив себе в історії, а його документальну хроніку внесли до американського національного реєстру фільмів, куди входять усі стрічки, що мають культурне, історичне чи естетичне значення. Вітаю, це канал «The Documentalist», і сьогодні ми розповідаємо, хто і як убив Кеннеді та чому цей злочин називають найбільш загадковим у світовій історії, адже багато документів, пов'язаних з ним, досі зберігаються в архівах під грифом «цілком таємно». А саме вбивство встигло обрости величезною кількістю чуток, теорій та містифікацій. І зрештою, як з усією цією історією пов'язаний виходець з України. Листопад 1963 рік, Америка, Даллас. На дворі теплий і сонячний ранок. На вулицях міста зібралися десятки тисяч людей. Їхнє пожвавлення та ажіотаж можна зрозуміти. Очікують на прибуття кортежу 35-го президента США Джона Фіцджеральда Кеннеді, який їде туди разом із красуною дружиною Жаклін, що спеціально у той день одягнула святковий рожевий костюм. Візит запланували ще у вересні, а в листопаді оприлюднили маршрут, тож місцеві прихильники вийшли на вулиці, щоб привітати зіркове подружжя. У Даллас Кеннеді приїжджає у рамках передвиборчого турне. Річ у тім, що на минулих президентських перегонах він мало не програв у цьому окрузі своєму супернику. Тому перед майбутніми виборами чудово розумів, що його політична кар'єра багато в чому буде залежати від того, як проголосують консервативні виборці Південних Штатів. Мушу зробити ремарку, що Джон Кеннеді хоч і їхав буцімто задобрити електорат, але загалом американці дуже шанували свого президента. Він був улюбленцем жінок та харизматичним лідером. Запам'ятався як наймолодший президент США, який посів найвищий політичний пост у державі лише у 43 роки. Це саме йому належать відомі слова: «Не запитуй, що країна може зробити для тебе, запитуй, що ти можеш зробити для країни». Чому ж публіка так любила його? Насамперед через те, що свого часу був військовим і брав участь у бойових діях на Тихому океані. Там проявив себе як герой, а це в Америці дуже цінується. Одного разу японський есмінець протаранив катер, на якому Кеннеді знаходився разом з товаришами. Він кілька годин перебував у воді та допомагав втриматися на плаву солдатам, які отримали важкі опіки. Тримаючись за колоду, бійці добралися до острова, кілька днів жили на ньому і зрештою були врятовані. За відважний вчинок Джона нагородили медаллю. Він миттєво став улюбленцем американців та героєм війни. Крім того, відрізнявся неабияким інтелектом і був єдиним президентом США, який отримав престижну Пулітцерівську премію за книгу «Профілі мужності», яку написав на лікарняному ліжку після складної операції. Про це можна багато і довго розказувати, але ми повертаємося до нашої основної історії. Отже, приземлившись у Далласі, президент, перша леді, губернатор з дружиною та два агенти секретної служби США сіли у куленепробивний лімузин. Але Кеннеді одразу попросив прибрати відкидний дах автівки, щоб він міг безперешкодно спілкуватися з людьми. Якщо подивитися на поведінку наших політиків, які не виходять до людей без натовпу охоронців, то розумієш, що це справді було сміливе рішення. Але, як ми побачимо пізніше, воно стало фатальним. З аеропорту кортеж вирушив до міста на годиннику 11:50. Час від часу шеренга автомобілів зупиняється. Кеннеді вітається з людьми, усміхається та тисне руку звичайним громадянам. Вже о 12:30 автомобіль завернув на Елм-стріт, де президента вітало чи не найбільше людей. Коментуючи такий теплий прийом, дружина губернатора промовила: «Пане президенте, ви тепер не зможете сказати, що Даллас не любить вас?»
Звісно, так, відповів Кеннеді, і це були його останні слова, бо за кілька секунд пролунали постріли. Ми обов'язково розкажемо вам, чим закінчилась історія, але саме зараз для повноти картини мусимо приділити трішки часу українцеві Абрахаму Запрудеру, який у той час перебував на місці подій і усе встиг відзняти на свою любительську камеру. Відео, яке ви бачите зараз на екрані, належить саме йому і увійшло в історію як фільм Запрудера. Хоча це не зовсім фільм. Фільм це занадто голосно, бо уся хроніка вміщається у 26 секунд. Отже, Абрахам Запрудер народився у 1905 році у містечку Ковель, що входило до складу Волинської губернії. Він ріс у єврейській родині, і коли хлопцеві виповнилося 15 років, батьки вирішили емігрувати до Сполучених Штатів Америки, де осіли у містечку Бруклін, штату Нью-Йорк. До речі, цим доля уродженця України дуже схожа з Голдою Меїр, зірковою киянкою, яка також народилася у єврейській сім'ї, виїхала до Америки, а згодом стала прем'єр-міністром Ізраїлю, фактично заснувавши цю країну. Зовсім нещодавно ми робили про неї випуски. Якщо вам цікава ця тема, то можете переглянути і його також. В Америці український емігрант уночі вивчав англійську, а вдень працював закрійником на фабриці, яка виготовляла одяг. Зрештою, це заняття так подобалось йому, що у легкій промисловості чоловік залишився на усе життя. У 1941 році Абрахам переїжджає з Нью-Йорка у Даллас. Там підприємливий українець одружується, а в 1949 році відкриває уже власний бізнес – бренд одягу для прекрасної половини людства – Jennifer Juniors. Його офіс розташовувався у будинку під 501 номером на Елм-стріт. Запрудери розділяли ліберальні цінності, які пропагувала Американська демократична партія. Дочка Абрахама, Мірна, у 1960 році, за 3 роки до подій, про які ми розказуємо, у період президентської передвиборчої кампанії навіть працювала волонтером у штабі кандидата-демократа Кеннеді. Не випадково у день трагедії вона разом з батьком була серед тих, хто зустрічав президентське подружжя у Далласі. Коли Абрахам дізнався, що президентський кортеж проїжджатиме повз його офіс, він дуже зрадів і взяв на роботу портативну відеокамеру. Це була найкрутіша техніка на той час. Абрахам мав гроші, любив знімати і частенько бавився в оператора. У перериві на обід він разом із своєю секретаркою вийшов на площу, де намагався знайти найбільш зручне місце для зйомки. Зрештою, вирішив залишатись на бетонному парапеті, що за 20 метрів від дороги. Локація йому не подобалася, але, як виявилося пізніше, вона була найбільш вдалою, поза як інші автори нічого путнього так і не відзняли. Отже, Абрахам зайняв позицію на узвищі і як тільки кортеж з'явився, включив камеру. У цей момент пролунали постріли. 1, 2, 3. Зрозумівши, що він зняв, ошелешений чоловік опустив камеру і прокричав: «Боже, вони ж убили його!» Кортеж помчав до місцевого шпиталю. Дорога туди займала лише 5 хвилин. Медики намагалися врятувати президента, проте усе марно. Кеннеді помирає на годиннику 13:00. Тіло Джона Кеннеді доправили до аеропорту та повантажили на борт літака. Вже о 14:38 віце-президент склав присягу. Він стояв пліч-опліч із Жаклін Кеннеді, одягнуту у закривавлений рожевий костюм, який вона відмовилася знімати зі словами «Я хочу, щоб вони побачили, що зробили з Джеком». На календарі 22 листопада, день, що увійшов до історії як зухвале убивство 35-го президента США. Друзі, далі ви дізнаєтеся, яка доля чекала на плівку українця та яку роль вона зіграла у слідстві. Скільки заробив чоловік зі свого матеріалу, а також чому саме 313-й кадр снився йому у найстрашнішому сні. Отож, деталі вбивства з'явилися досить швидко. Стало відомо, що смертельні кулі уразили Кеннеді у шию та голову. Він впав у напрямку до своєї дружини. Крім того, був серйозно поранений і губернатор штату. Легке поранення отримав також один з перехожих. Усе це і вдалося відзняти Абрахаму. Усвідомлюючи, що він має ексклюзивний матеріал, чоловік захотів віддати плівку правоохоронцям, оскільки заробіток його не цікавив. Агент секретної служби пообіцяв, що матеріал буде використаний винятково для розслідування. З плівки зробили 3 копії, 2 з яких забрала секретна служба. 1 копію разом з оригіналом Запрудер залишив собі.
Американці плачуть, світ шокований. Репортери знають, що є відео вбивства, і воно знаходиться у власника компанії з пошиття одягу. За ним починають полювати журналісти, щоб придбати ексклюзивний матеріал. У чоловіка спрацьовує підприємницька жилка, і він вирішує продати свою копію виданню Life за $50 000. А наступного дня журнал викупить усі права на відео за додаткові $100 000. Загалом це понад $1 мільйон за сучасними мірками. Шосту частину цієї суми Запрудер передав дружині поліцейського, якого кілер також убив того зловісного дня. 29 листопада Life розбив на кадри це відео і оприлюднив їх на розвороті. 16 секунд відео містили 486 кадрів. І от журнал опублікував їх усі, за винятком одного, 313-го, де голова Кеннеді буквально розлітається. Саме таку вимогу перед журналістами поставив автор. Згодом йому приснився страшний сон, буцімто кадр 313-й опублікували під заголовком «Дивіться, як вибухає голова президента». Запрудер прокинувся і наполіг, аби цей момент назавжди вилучили з усіх можливих публікацій. За словами родини, погані сни про це відео переслідували Абрахама до кінця життя. Він заробив на ньому шалені гроші, але отримав нервовий зрив та неспокій. До речі, у 1999 році уряд Америки вирішив викупити запис Запрудера за неймовірні гроші – $16 мільйонів, що зробило його родину казково багатою. Щоправда, сам автор грошей не побачив, він помер у 1970 році від раку шлунка. Історія його життя лягла у фільм «Кадр 313». Якщо цікаво, можете погуглити та знайти його. Ми не можемо не розповісти, хто ж був убивцею Кеннеді. Життя президента обірвав Лі Харві Освальд, марксист, який мав зв'язки з Радянським Союзом. Він служив в американському флоті, але одразу після цього поїхав жити до СРСР, де одружився з росіянкою. Згодом знову повернувся до Америки і працював у Техаському книгосховищі, звідки й пролунали постріли. Через годину після убивства президента Освальд застрелив поліцейського, який перестрів його на вулиці і вирішив допитати. Обставини убивства Кеннеді досі не дають спокою багатьом. Існує багато спекуляцій щодо того, чому Освальд убив Кеннеді. Самостійно він наважився на це вбивство чи діяв в інтересах певної країни або особи. Дехто вважає, що кілер мав спільника. І знову ж таки свою роль тут зіграло відео та Запрудер. Річ у тім, що для такого поранення куля мала йти спереду, а Освальд стріляв ззаду. Пригадалось і інтерв'ю Запрудера, де той говорив, що куля летіла з-за його правого вуха, а не з іншого боку вулиці, де знаходився убивця. З того часу у Сполучених Штатах Америки не стихають конспірологічні теорії, і щоразу знаходяться нові версії подій. Це причетність ЦРУ, радянського КГБ і навіть мафії. Сімейству Кеннеді неодноразово приписували зв'язки з організованою злочинністю. Деякі люди навіть стверджують, що мафія допомогла 35-му президенту США у 1960 році отримати голоси ключового штату Іллінойс. Так чи інакше, але документи по вбивству Кеннеді досі під грифом секретності. І постає питання, чому і що ховають американці. Друзі, це був канал The Documentalist. Ми показуємо, що історія може бути цікавою. І вже в наступних вихідних дивіться серію про Симона Візенталя, галицького мисливця за нацистами. Бережіть себе, до зустрічі!